Про державні програми, пріоритети Міністерства у справах ветеранів. Поговоримо далі з Олександром Порхуном, виконувачем обов'язків міністра у справах ветеранів. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Доброго вечора! Будь ласка, коротко, якщо можна, змалюйте Мінветеранів, яке ви, ну так би мовити, успадкували. Які напрацювання вже є, а над чим ще краще попрацювати? Ну, безпосередньо те, що спрямовує діяльність Міністерства у справах ветеранів, це безпосередньо житлові субвенції на отримання житла, це 4 постанови Кабінету Міністрів України, які охоплюють категорію 719 постанова, це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни 1-2 групи та члени родин загиблих захисників, захисниць України, які мають право на отримання субвенцій для придбання житла. 280 постанова Кабінету Міністрів України – це учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи безпосередньо з 14 по 16-й рік, які приймали участь в антитерористичній операції. 214-та – це учасники бойових дій на території інших держав, це родини, члени родин загиблих. І 4-та – це учасники Революції Гідності. В принципі, в 23-му році Міністерство у справах ветеранів розподілило 5,5 мільярдів гривень, що дало змогу в 23-му році закрити приблизно 2300 родин придбали житло. Тобто дані субвенції будуть працювати і на 2024 рік. В бюджеті закладені кошти. Міністерство до 1 квітня буде збирати потребу і розподіляти дану субвенцію, щоб ветерани чи члени родин загиблих захисників України змогли в подальшому придбати житло. Другий напрямок – це психологічна реабілітація, постанова 1338 Кабінету Міністрів України, де також Міністерство спрямовує діяльність про надання послуги з психологічної реабілітації. На дану програму також закладені бюджетні кошти на 2024 рік, і вона буде продовжувати працювати. Безпосередньо програма з здобуття освіти, вищої освіти, а також технічної освіти. Закладені кошти, міністерство також буде на наступному році спрямовувати дану діяльність. З нових програм, які закладені на 2024 рік, це безпосередньо програма по рекреації, над якою зараз команда міністерства працює для розроблення постанови Кабінету Міністрів України, в якій буде чітко прописаний порядок використання цих коштів і що саме буде закладено в поняття рекреацію. Також Міністерство у справах ветеранів, як ви знаєте, є Український ветеранський фонд, який безпосередньо опікується про надання грантів для ветеранського підприємництва. В минулому році також були закладені кошти, які дуже добре зреалізовані. Український ветеранський фонд розробляв надання коштів за 2 напрямками. Перший напрямок – це безпосередньо виділення грантових коштів на ветеранське підприємництво для громадських ветеранських об'єднань, і безпосередньо другий напрямок – це виділення грантових коштів на фізичні особи. Подальшому в Міністерстві у справах ветеранів також закладені кошти на будівництво Національного військового меморіального кладовища першої черги, яке буде розпочато в цьому році, і безпосередньо з таких основних глобальних речей – це все. Скажіть, будь ласка, ви сам ветеран російсько-української війни, герой України. Чи могли би ви розказати, який ваш особистий досвід допоможе зробити роботу міністерства ефективнішою? Я в це точно вірю. Які ідеї, можливо, ви спробуєте втілити в життя? Ну, для мене, як безпосередньо самого ветерана українсько-російської війни, це перше і саме основне, що я ставлю завдання перед собою і перед своєю командою, це безпосередньо такі
надання пільг та послуг і безпосередньо ветерану для його саморозвитку. Тому що наш віковий, ну, середній вік ветерана зараз знизився на, так скажемо, 35-40 років. І безпосередньо те законодавство, яке закладено в 93-му році, воно не є таким ефективним, яке потребує сьогодення. Це перше, переглянути і прийняти закон України про державну ветеранську політику, оновлення пільг, послуг, так би мовити, зняти ветеранів з соціальної голки, а навпаки надати їм інструменти саморозвитку. Тому що головне, коли ветеран повертається з війни, це перше – шана, повага суспільства, друге – це реабілітація психологічна, фізична, спортивна. Тобто ми повинні реабілітувати наших воїнів. Третє – це перенавчання, здобуття вищої освіти, пропис, допомога пропису або створення бізнес-проєктів. І якщо вони успішні, якщо ветерани їх захищають, це надати грантові кошти для розвитку даного ветеранського підприємства. Ну і саме головне, я, може, повторюся, я знаю, що потрібно ветерану, тому що я сам ветеран. І саме головне – це позбавити ветерана бігати по органам державного місцевого самоврядування. Тобто пріоритет – діджиталізація і надання інструментів розвитку для ветерана – не потрібно, щоб він бігав по кабінетам. Це можна зробити або в вікні ЦНАПу, або зробити з мобільного телефону, в кого вони є. Тобто основне, щоб всі органи державного і місцевого самоврядування розвивали ветерана, а не ветеран вибивав з органів державного самоврядування ті інструменти розвитку, які закладаються на майбутнє. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час і за нашу з вами розмову. І ще більше я вам дякую за вашу службу. Це був Олександр Порхун, виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів, ветеран російсько-української війни, герой України. Дякую вам і успіхів вам в вашій роботі. Дякую.